Вчора в Україні відзначався День ветеранів та День людей похилого віку. В Радехові урочистості з цієї нагоди пройшли напередодні в паркетній залі районного народного дому. На урочистості в паркетній залі зібралося понад сотню запрошених поважних сивочолих гостей. Святкову вітальну програму підготували і провели директор Радехівського районного територіального центру соціального обслуговування Галина Іващишин та її колега Оксана Кобзар. За нелегкі труди не забута, і теплиться в душі доброта, бо хоч молодість не повернути, є багатство від Бога – літа. І нехай небо хмуриться нині, в серці знову весна розцвіла, бо ж найбільше потрібна людині щира крапля людського тепла. Шановні наші гості, до всього, що нині оточує нас, торкнулися ваші роботящі руки. В усьому залишилися сліди вашої невтомної праці, часточка душі кожного з вас. Ми запросили сьогодні вас на годину спілкування, присвячену Міжнародному дню людей поважного віку і Дню ветерана. Захід із заздравної молитви розпочав адміністратор храму Святого Миколая у Радехові отець Володимир Царик. Помолимося благословення для себе, для своїх сімей, родин, для нашої України, для того, щоб Господь допоміг за молитвами Матері Божої і благословив всіх нас і весь наш український народ. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Будемо надіятися, що з Божою поміччю і на майбутнє будуть європейські пенсії і життя. Будемо мати надію в сьогоднішній день, якраз є свято віри, надії, любові і Матері Софії, звичайно, ми повинні, так як і ви в своєму житті, завжди мали ту віру, і надію, і любов, і мудрість. Голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита вручив подяки ветеранам війни і праці. На адресу поважних гостей Тарас Калита виступив з подячним словом. Повірте, дуже важливо, коли ви передаєте нам, ми передаємо своїм дітям, оте, що зберігається в нас живіками, наша українська пісня, наш український танець, наші українські традиції, бо без того би нічого не було, повірте. І я дякую, що ви сьогодні всі зібралися, що ви прийшли, так комусь навіть важко це зробити в силу певних обставин і здоров'я. Але я тішуся з того, ви є, ви тут собі зібралися, послухаєте гарно концерт, поспілкуєтеся. Ще раз вас вітаю, здоров'я, гараздів, достатку, поваги від дітей і онуків. Міський голова Радехова Степан Коханчук вручив подячні грамоти активістам міської ветеранської організації та привітав усіх зі святом. Це ще одна нагода подякувати і ветеранам війни, і ветеранам праці, своїм батькам і матерям, своїм старшим друзям, колегам за отий досвід, який вони передають нам. Подяку голові районної організації ветеранів Василеві Шостаку вручив начальник управління соціального захисту населення Юрій Карплюк. У святковому концерті виступили вокальний ансамбль «Коралі» та фольклорний гурт «Сусіди» районного територіального центру. Один місяць ходить, а другий заходить. Козак до дівчиноньки, гей, що вечора ходить. Козак до дівчиноньки, гей, що вечора ходить. Шалені кулі все свистять, та герої наші не здаються, бо за рідну землю там стоять.
Слова щирої вдячності за сумлінну опіку і підтримку, за людяність, доброту і милосердя колективу Радехівського районного територіального центру соціального обслуговування виголосили нагороджені ветерани війни і праці. Директору установи вручили квіти. Для поважних гостей працівники центру тут же у залі накрили святковий стіл, який допомогли забезпечити небайдужі спонсори.